Подвійна аварія. Під час оформлення ДТП на Львівщині трапилась ще одна автопригода. Спершу між селами Лавриків та Добросин фура зіткнулася із легковиком. Ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні. Коли ж екіпаж оформляв аварію, водій буса, що проїжджав повз, не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з учасниками ДТП. Згодом наїхав на пішохода. 34-річний чоловік, який в той час роздивлявся аварію, загинув на місці. Також уламки транспортних засобів пошкодили службове авто поліції. Патрульні зазначили, всі водії були тверезими. Територію обгородили світловідбиваючими конусами, вмикнули проблискові маячки, були поліцейські у жилетах. Транспортну пригоду вже дооформляли і раптом автомобіль «Фіат Скудо» не впорався з керуванням, не обрав безпечної швидкості і в'їхав в дорожню транспортну пригоду.